Тач, любі мої, попри весь супротив системи, я змогла вийти сьогодні в ефір. І все це не дарма, але досить спонтанно. Як ви розумієте, ми рано чи пізно мали вийти з декрету і все відтягувало цей момент, але сьогоднішні прильоти змусили і змотивували нас вийти в ефіри непідготовленими прямо в день для того, щоб якось, по-перше, маякнути, що ми все ще з вами і ми плануємо повертатися, а також для того, щоб висловити свою підтримку вам, бо мені здається, що наш зв'язок, він триває з того 24 лютого дуже конкретно, і сьогоднішній день, мені здається, такий день, коли ми маємо підтримувати одне одного і ділитися своїми емоціями і ділитися всім тим, що ми зараз переживаємо. І, власне, через це ми вийшли в ефір. І ви знаєте, ми розпочинаємо... Я, Андрій вже свій ефір провів. Я розпочинаю ефір з пісні, яку виконує Пікардійська терція, але оригінально вона була написана Скрябіним. І насправді перший ефір після виходу з декрету я планувала зовсім інакшим. І він таки буде тим інакшим в четвер. Але пісню, якою я буду відкривати сезон новий, Рагулівний, я же мать і все остальное, я обрала пісню зразу. Я знала, що я почну в новий сезон з цієї пісні, думала, що сьогоднішній ефір буде взагалі без відосів, але коли я її прослухала, я зрозуміла, що ця пісня вписується абсолютно в сьогоднішній день, тому що я нагадаю вам перші рядки: вінками із неба на нас вниз падав сніг, так тихо, як старість, накрив примітивний світ, так тихо, як старість, прийшла зима, зима, зима. І мені здається, що сьогодні на всіх нас знову навалився отой лютий, 24 число, коли ми не були готові, але різниця з 24-м і з сьогоднішнім, попри те, що все одно це досить стресові події для нас усіх, які шокують, ми бачимо втрати, ми співчуття всім, хто постраждав від сьогоднішніх атак терористичної держави Російська Федерація, але тим не менш ми пройшли набагато більш продуктивний еволюційний шлях, ніж будь-хто від нас цього очікував. Тож я хочу сказати, що навалилась на нас ця зима знову, а може у когось вона і не зупинялася, і не переривалася. З 24 числа ми так і продовжуємо жити у лютому, і сьогоднішнє нагадування від Путіна і його болотяних військ, в принципі, було не зайве. А тепер я зараз гляну, чи все нормально йде зі звуком, тому що треба... Ой, бачу, що все, ніби все нормально, все нормально. Переможемо, пишуть мені, що я прекрасно виглядаю, ми переможемо, звичайно, ми переможемо, і включення сьогоднішнє, так сяду, так, трошечки більш по центру, і сьогоднішні наші ефіри, вони якраз про те, що ми переможемо, ми перемагаємо, і взагалі те, що з нами відбувається, це тільки підкреслює безсилість цього фюрера, який сидить у своєму бункері, ботоксний Путін, який не знає, як уже нас... я не знаю, переконати у тому, що ми маємо йти йому на поступки, але, ну, хіба ця жалюгідна істота взагалі здатна когось у чомусь переконати? Хочу вам показати, як виглядає Путін сьогоднішньої доби, і ви знаєте, деградація просто стрімко і наочно очевидна. Здесь, как бы, так что доложили, сомнений нет, это теракт, направленный на разрушение критически важной гражданской инфраструктуры Российской Федерации. Совершенно верно. И авторы, исполнители, заказчики спецслужбы Украины. Здесь... Як ви розумієте, оцей от дід, він намагається зараз разом зі своїми болетяними ботоксними військами, ну, ботоксними, бо головнокомандуючий, в принципі, є обличчям усього того, що на нас летить.
Так от, він намагається нас залякати, він намагається нам показати свою міць, хоча ми бачимо, що це абсолютно не міць, що це абсолютно імпотенція, що це якась агонія, що це взагалі не зрозуміло що. І, звичайно, ми не населення Путіна, ми не населення Російської Федерації, і я прошу вас про це пам'ятати, попри те, що ці атаки є досить потужними ударами, як по життях українців, як по українській інфраструктурі, так і по психіці кожного з нас. Я закликаю вас пам'ятати про те, що ви завжди можете долучитися до того, щоб зробити наші Збройні Сили, наших воїнів, наших захисників сильнішими своїм донейтом. І як тільки ви розумієте, що щось виходить з-під вашого контролю, просто відкриваєте або ті ініціативи, які величезні, типу там Стерненка чи Притули, вони, до речі, оголосили, я нагадаю, вони оголосили збір на те, щоб завдати помсти росіянцям, це збір на помсту, тому що українців дійсно розлютили, і ви можете підтримувати як такі великі ініціативи, так і точечні ініціативи, які ви можете підтримати гривною для того, щоб ми продуктивніше і ефективніше захищали Україну. Реквізити будуть, звичайно, з'являтися в описі до цього відео, але вже завтра, точно не сьогодні, бо сьогодні я трошечки не встигаю взагалі нічого і не думала, що взагалі вийде цей ефір. Так от, наголошую, що ми не можемо йти на жодні поступки цієї наволочі у вигляді кремлівського ботоксного хуйла і всіх інших персонажів, які населяють ці болотяну місцевість, яка чомусь називається Росією дотепер. Їм треба знову перейменуватися в Московію і, в принципі, знати своє місце. Але питання в тому, що попри всю свою жалюгідність, попри всю свою неміч, єдина місія цього державного утворення в тому, щоб нас не існувало. І навіть якщо ми підемо на якісь компроміси, то зрештою вся робота цієї федерації побудована на тому, щоб нас знищити. Як вони, в принципі, знищують поневолені народи, яких пускають на м'ясо, народи Комі, дагестанців, бурятів, всіх-всіх тих, хто ерзя, там, хто там у них там входить в Російську Федерацію, вони їх знищують системно, точно так же вони будуть знищувати всіх, кого загарбастують під себе. І от повертаємося до першого відео, яке я вам показала, до цієї прекрасної пісні, і в четвер ми до цієї прекрасної пісні ще раз повернемося. Я хочу, щоб ви трошечки згадали собі текст, прослухаємо ще раз невеличкий уривок з неї. Мені здається, він дуже важливий, і він є дуже відповідним, цей текст, тому моменту, який ми зараз всі з вами проживаємо. Колись давно пішов я шукати дім, заліз високо в гори, там ніхто не знав, де він. Холодний вітер тільки на дорозі став, і так мені сказав, так він сказав. Не треба було йти далеко, не треба було йти так довго. Ти маленьким є твоїм домом. І я спеціально наклала цей відеоряд на дитячий майданчик, один із об'єктів терористичних українських, які поцілила армія Російської Федерації, тому що вони борються з бандерівцями. Дитячий майданчик – це якраз те місце, звідки у нас, звичайно, йдуть головні атаки на Російську Федерацію і взагалі розміщені штаби НАТО. Зачитаю вам ще раз ці слова, вони є дуже точними. Не треба було йти далеко, не треба було йти так довго. Земля, де бігав ти маленьким, є твоїм домом. І от давайте ж перейдемо до цієї теми, яка, в принципі, переслідує нас всі ці роки, яка переслідує нас і яка стала тим головним чинником, завдяки якому і далі є можливою продовжувати агресія Російської Федерації, тому що вона переконує українців або зросійщених українців, або малоросів, або хохлів, як хочете, так їх і називаєте, у тому, що Україна і Росія – це щось приблизно десь одне і те ж саме, і можна вибрати собі ту свою батьківщину, ту свою головну землю, те місце, де твій дім,
Залежно від того, де тобі вигідніше бути. І от завдяки тому, що якусь частину українців в цьому переконали, ми зараз і маємо цю величезну війну, яку ведемо за своє виживання і за знищення нашого ворога. І я переконана в тому, що ми перемагаємо без оці безсилі судоми ботоксного карліка і його військ. В принципі, це підтверджують. Так от, мій перший ефір після виходу з декрету мав бути присвячений тому, як я планую розповідати своєму синові Олесю, де його дім, і розповідати йому про це з його найменших років. Тому що мені здається, що окрім того, що ми боремося на інформаційних фронтах, на волонтерських, просто донейтами, просто якоюсь підтримкою українців, я не знаю, добрим словом, чи можливістю зупинитися у тебе, якщо, наприклад, ти живеш за кордоном, ти можеш прийняти когось із біженців. Ми робимо дуже багато різної роботи, але ми маємо також не забувати про ще дуже важливу одну річ, про те, що ми можемо виховувати українців самі, і причому, що для цього не обов'язково мати дітей, ми можемо виховувати українців в першу чергу в собі, ну а в другу в чергу, якщо у вас є діти, ви можете докладатися до того, щоб робити українцями і показувати, де їхній дім своїм дітям. І робити ви це можете, зокрема, через занурення себе чи тих, кого ви хочете зробити українцем, в український контекст. І саме про це я хотіла поговорити в своєму ефірі, тому що я зараз дуже багато переймаюся тим, як мені зробити для Лесика зрозумілим, хто він, як зробити це так, щоб він протягом свого життя не сумнівався у своїй ідентичності, і як це зробити, не роблячи ніякого насилля з боку прибаченої мамаші, яка бачить якийсь особливий шлях, а можливо цей шлях має бути іншим. І от ви розумієте, що я зараз займаюся дуже великою кількістю того числом контенту, який буде присутнім у житті мого сина, тому що мені хочеться і книжки якісь класні підібрати, я йому вже читаю книжки, тому що, ну, коли у тебе одномісячна дитина, ти не знаєш, що з ним робити, бо він не розмовляє, він навіть не видає, що ці агу-агу, він дивиться на тебе отак от, і ти такий, а як з тобою взаємодіяти? Ну, і ти береш, відкриваєш якусь книжку, просто читаєш йому, роблячи якісь виразні вирази обличчя, і виразно це читаєш, тому що, ну, йому головне чути голос, бачити обличчя, а там уже буде якийсь розвиток, пофіг, що він не дуже розуміє тексти. Я зараз читаю там «Царя Плаксія» і «Лоскотона», там, ну, і дуже багато різних інших книжок. Я купила улюблені вірші Абаби Галамаги, це все йому читаю. Ну, і паралельно, звичайно, ідея була про те, щоб співати колисанки, але колисанки мені співати не цікаво, і я зараз добираю оцей ось музичний фон, який мені дуже подобається, який мені хочеться якось закріпити в голові, можливо, десь там на підґрунті. Класні українські пісні добираю для Лесика, для того, щоб, ну, не знаю, щоб щось із цього залишилося у нього у спогадах з дитинства, тому що мої батьки мені залишили такі спогади, і я от намагаюся зробити таку ж для нього бібліотечку. І ось ця пісня Скрябіна, але вона мені подобається саме у виконанні пікардійської терції, мені здається дуже важливою, тому що вона якраз і закладає оцю відповідь на запитання про зв'язок з цією землею, зв'язок зі своїм домом. І давайте же ще раз послухаємо такий прекрасний текст, такий прекрасний уривок і такий жахливий відеоряд, тому що сьогодні, нагадаю, це як його повний місяць. І, як завжди, загострення на болтах, ну і ми отримуємо результати цього загострення. Колись давно пішов я шукати дім, заліз високо в гори, там ніхто не знав, де він. Холодний вітер тільки на дорозі став, і так мені сказав, так він сказав. Не треба було йти далеко, не треба було йти так довго. Земля, де бігав ти маленьким, є твоїм домом.
Не треба йти далеко, насправді, для того, щоб відчути себе українцем, та я просто споживати українське, говорити українською, досліджувати українське, знати своє і не відмовлятися від цього. Ніяких складніших рецептів немає. Ви не станете українцем, якщо будете далі слухати півіцу Зімфіру, яка моляться за мір, чи якогось іще Манкурта, який там, чи Святочку Лабаду, яка внезапно раптово знайшла якісь зв'язки глибині з Україною. Ми про це поговоримо уже в четвер більш детально. Не треба йти далеко. Треба вчити, знати, слухати, споживати своє. Треба підтримувати своїх і треба бачити, де воно своє, а де не своє. Дім – це там, де ти бігав маленьким. Дім – це те, з чого складалося твоє дитинство, які пісні ти слухав, які книжки ти читав, які мультфільми, які фільми дивився. Зокрема, всі, мені здається, хто проходить нормальний розвиток, найбільше всередині своєї вільної демократичної держави, найбільше отримує контенту саме тією мовою і саме пов'язаною з культурою своєї держави, а не з культурою того, хто намагається її загарбати, чи когось ще іншого. Тому ніяких складних рецептів немає, і я от пішла за цим рецептом.